Але ще створити комісію стосовно того, як державні гроші, платників наших податків, тратяться на сайти замовні, на сайти заангажовані. Ось вам для прикладу. Я зробила центр захисту журналістів і інші громадські організації, які захищають журналістів. Зробили розслідування. І довели, що, наприклад, конкретно по мені, 52, вдумайтеся, заклади масової інформації було направлено за гроші, де гарантувалося оплата навіть в тройному розмірі проти мене замовлення. Проти того, що я там, знаєте, що кліма не мали ставити. От я хочу зараз запитати Чорновку, я була регіоналкою, я була ваша пані? Я зараз дам відповідь. Я пам'ятаю вас дуже хорошо. Да. Я пам'ятаю, як ви були... Вас була, так? Да? Я пишу на здається. Дивіться, шановні колеги, ще раз кажу. Ви всі знали, я сьогодні розмовляв зі своїми колегами, що в нас 80% нового складу депутатському корпусі. Я вам кажу офіційно, це був помічник народного депутата Калєдніка. По-моєму, я не була жодного разу помічником. Я розумію, що у вас таке саме питання. Всі знають, а вона не знає. Не знаю, не знаю, тому що ми 8 разів це не скликали. Я вам скажу так. Значить, я знаю про те, що ця депутат під фамілією Рідко, вона була помічником Григорія Калєдніка. Це я знаю. Ти не знаєш, що Калєдніка? По-друге, ми її сприймали як нашу, тому що вона завжди була на день народження. Я бачу, що такого немає. Задають такі завдання, та що... Це ваші прямі відповіді. Якщо ви тут, то я на особистості ніколи не перекошу. Ви мені задали запитання, я відповів. Я це знаю, це знав весь склад прошу депутатський корпус, це всі знали. А ви мені скажіть, що ви робили, якщо б, наприклад, представником, допустимо, Анатолія Гойдровича, заступника, був би я, і по яким ось там непонятним причинам, мій би родич, ну, опинився, скажімо так, в якомусь там замі чи ще щось. Ви мене шановні вирвали, щоб до нас була місія в той раді, в цій шановні розказі. Ви можете її Я знаю, що у вас місія, я вас прошу, я знаю вашу місію. То це таке, просто для засобів масової інформації тільки Калєдніков не знає, бо він зробив заяву, що я в нього ніколи не була помічником. Але це інше. То я прошу зробити розслідування, на якій підставі розносяться гроші у 52 заклади. І я сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати всім журналістам Гринцеповим газет, які збирають копійки, районні газети, обласні зараз, щоб вижити. Але жодна з них, за винятком Ріа газет, не надрукувала цього пастилю і цієї всієї грязі, яку запропонували. А ти писайте за мною. Колеги, я зараз оголошу перерву. Я оголошую перерву. Там виступи депутатів. Є порядок денний. Ви говорите чи чого? Анатолій Дмитрович, ми сюди приходимо для того, щоб з'ясувати якісь там питання, для того, щоб роз'яснити, домовитись, проголосувати, створити, збудувати. Я вам скажу так, щоб ви розуміли, я не так часто... Я вибачаю, дві хвилини. Тільки що перейшли на особистості, назвали мою фамілію, ну, прізвище. Так, шановні колеги. Анатолій Дмитрович, я вибачаю. Ставлю на голосування. Анатолій Дмитрович. Ставлю за на голосування проект порядку денного із одного пункту. Просто підтвердження порядку денного. Анатолій Дмитрович, для того, щоб не було. Анатолій Дмитрович, не провоцируйте ситуацію. 19-ї сесії обласної ради 7-го скликання. Анатолій Дмитрович, прошу за основу проект порядку денного президії. Із одного питання про затвердження порядку денного пленарного Анатолій Дмитрович позачергової 19-ї сесії обласної ради. Прошу голосувати. Анатолій Дмитрович. Прошу підтримати. Анатолій Дмитрович.